Усіх поціновувачів баскетболу вітає журнал «Суперліга». Сьогодні у програмі. Несподіванки матчів внутрішнього чемпіонату. Свіжі коментарі учасників найцікавіших протистоянь. Виступи українських клубів в єдиній лізі ВТБ. Що коїться в серцях чинних чемпіонів Суперліги? Урок баскетболу від Олександра Тищенка. А також десятка найкращих миттєвостей тижня. Справжній шторм у Чорноморській бухті Южного спричинила сутичка «Хіміка» і «Дніпроазота». Розпочався матч катастрофічно для візитерів, коли вони пропустили ривок 13-2, натхненником якого став Міладж. Однак вже до першої перерви підопічні Ігоря Чигринова нагнали господарів і ще чверть трималися в рахунку поблизу южненців. На старті ж другої половини холодний душ біло-зеленим влаштував Фрейзер. Той таки Міладж заходився реанімувати амбіції хіміків. Його зусиллями ситуація змінилася докорінно, і вже на останній відтинок мешканці Олімпу виходили із запасом міцності. Знову шальки Терезів Фортуни хитнулися в бік дніпродзержинців після серії влучань Балашова і Горбенка. Але наприкінці основного часу Вільям з блискавкою прилетів на половину гостей, відпасував на Бавчича і виправив помилку центрового, зрівнявши рахунок за 2 секунди до фінальної сирени. Героям матчу судилося стати Сірснінчу. Після вкидання з ауту і бездоганного розпасування із Фрейзером прибалт китком з 10 метрів підсумував драматичний двобій 89-86 на користь Дніпроазота. Українці Балашов і Горбенко опинилися на перших ролях серед дніпродзержинців, тоді як у складі «Хіміка» найбільше закидав сам і ділився з партнерами американець Міладж. Миколаїв припинив успішну триматчеву домашню серію «Кривбас баскета». Лише у першій 10-хвилинці підопічні Володимира Чурсіна диктували власну політику, вихопившись уперед 22-14 завдяки самовідданим рейдам під щит Крівцова і Сліпенчука. Однак за решту часу криворізці здобули лише на 13 очок більше, аніж за стартову чверть. Розігнатися біло-червоним не дозволив Лав, котрий впевнено рухався до особистого рекорду результативності. Останні шанси на порятунок для місцевого клубу по крихтах визбирував Анінков. Однак 23-очкового врожаю Євгена для тріумфу його команди не вистачило. Цупкий захист корабелів і швидкострільність того таки Лава прирекли Кривбас-баскет на розчарування. Одвічну істину «один у полі не воїн» заперечив Джастін Лав. 31 балу американського захисника було достатньо для перемоги в ситуації, коли решта миколаївців дбала переважно про захист. Незручним для чинного чемпіона «Азовмаша» залишається баскетбольний клуб «Одеса». Третю перемогу в сезоні над маріупольцями катрани оформили на власному паркеті. І це при тому, що жодного разу впродовж звітного поєдинку господарі не віддали потенційно сильнішому супернику ініціативу. Спаркс, Балашов і Вашингтон поставили гостям шах вже у першій чверті, за підсумком якої одесити передували 17-8. Надолужити згаяне кілька разів поривався гросмейстер Каррі, нейтралізувати котрого не вдавалося жодному опікунові, яких по черзі до плеймейкера азовців приліплював Олег Юшкін. Одначе нащадки славнозвісної Біпи із першої до останньої хвилини не підпускали опонентів у притул. Коли ж всередині завершальної чверті відрив скоротився до 3 пунктів, ситуацію із патової вивів Вашингтон. Ендрю у притаманному собі силовому стилі роззброїв візитерів і після 2 поразок поспіль повернув мешканців Південної Пальміри на переможний шлях. Вашингтон та Каррі опинилися попереду своїх колективів у переліку найрезультативніших. Окрім американців, запам'яталися також Декроуд, Балашов, Пашаліч і Пустозвонов. Два ігрока в течение цих 4 ігр, по моєї собственной статистике, Вашингтон і Декроуд, в кожній із цих ігр, 4, неважно, по какой очередности, как хотел, так нас обыгрывал и убивал. Мы готовились к этому матчу, мы хорошо разбирали, мы сделали выводы, проанализировали те ошибки, которые допускали в Днепропетровске и в Запорожье. И я очень рад, что так сложилась игра, что мы не допускали тех ошибок, которые были фатальными и ключевыми в предыдущих 2 играх. –
Битва титанів нинішнього чемпіонату будівельника і Донецька, як і очікувалося, вилилася в незабутнє видовище. Припустившись необов'язкових помилок у минулому турі, обидві команди прагнули реабілітуватися перед власними оболівальниками і на мажорній ноті розпочати четверте коло чемпіонату Суперліги. Утім, зробити це без травмованого ще у Німеччині Енді Бетца для господарів було завданням архіскладним. Відсутністю головного велетня будівельника скористався центровий Донецька В'ячеслав Кравцов. Змусивши Агафонова і Анісімова заробити на собі по два фоли вже всередині другої чверті, Слава ще й вибухнув на їхній половині потужним данком з навісу Шапошникова. А Васильєвич перед цим ще й закинув три з фолом і змусив взяти тайм-аут Хосе Беррокаля, після якого фактично повністю українським складом, розбавленим американцем Морлі, кияни скоротили різницю до мінімуму. Після відпочинку чвертьфіналісти Єврокубка навіть вирвалися вперед, але зробити більше господарям не дозволили Цвєткович і той таки Васильєвич, котрі добре запам'ятали поразку першого кола і зробили усе від себе залежне, щоб не подарувати киянам нагоду вихопити перемогу на останніх секундах. Донеччани забетонували прохід до власного кошика вирішальної миті і таки подужали вперше у цьому чемпіонаті свого головного конкурента у боротьбі за перше місце турнірної таблиці. На кожній з основних позицій донецькі виконавці виграли очні протистояння зі своїми візаві. Так Цвєткович перевершив Морлі, Васильєвич Кійса, а Кравцов – Агафонова. Другого овертайму впродовж одного сезону дочекалися західноукраїнські вболівальники від дербі Галичина-Говерла. Оскільки попередні три побачення завершувалися тріумфом івано-франківців, несамовите бажання припинити невтішну для себе серію продемонстрували Ревзін і Вільямс, котрі по черзі зривали овації місцевої публіки. Гості витримали стартову навалу і наполегливістю Зімермена постійно дихали галичанам у потилицю. Свонсон і Шапел допомогли ведмедям захопити лідерство. Утім, справи візитерів погіршилися, коли вже в дебюті останньої чверті за надлишок фолів з гри вибув Колмен. Без нього плани команди Євгена Мурзіна мало не зазнали краху, коли Вільямс перевів гру до овертайму. Одначе і господарі залишилися без своїх високих Вігінса і Джемісона, тож у рухливих форвардів Говерли з'явився простір для довільної творчості. Як наслідок, абсолютний показник івано-франківців в очних протистояннях із регіональними сусідами. 4 перемоги із 4 можливих. Маємо рідкісний випадок, коли одна команда виграє щит, вдвічі переважає за результативними пасами, має вищу ефективність, а перемагає інша. Парадоксальному успіху Говерли посприяла не лише менша кількість втрат і краща реалізація, а й солідний дабл-дабл капітана Деріка Зімермана. Швидко зализавши рани після поразки від Одеси, баскетболісти «Азовмаша» заходилися в четверте у сезоні доводити власну зверхність над «Хіміком». І завдячуючи суттєвій перевазі у передній лінії, де своє покликання відшукали Пашаліч і Оуенс, підлеглі Ярутіса гнули власну лінію гри. У середині ж третьої десятихвилинки, коли відрив гостей сягнув 17 балів, на паркет вийшов капітан Левів Олександр Скутельник, який нещодавно відновився після травми. Утім, передчасне заспокоєння азовців стало додатковим подразником для служби порятунку хіміків в особі Міледжа. Американець фактично самотужки вивів господарів зі скрути. Але знову фортуна відвернулася від підопічних Мартіча вирішальної миті. Маріупольці натомість відвоювали втрачене і не дозволили южненцям бодай перевести гру до овертайму. Лише троє хіміків у цьому матчі перетнули 10-очкову межу, тоді як серед азовмашівців таких було вдвічі більше. Найпомітніші – Пашаліч, Хаус і Пустозвон. Стратегічно важливий успіх у двобої з Одесою виводили на паркеті власного спорткомплексу «Надія» баскетболісти Миколаєва. Конкурента у боротьбі за місце у плей-офф вже у першій 10-хвилинці підопічні Валентина Береснєва перетворили на аутсайдера. Яйло, Лав, Гілевич і Умбрашко відкинули на відстань 10 пунктів катранів, у складі яких удар тримав лише один Спаркс. Після короткої паузи до справи взялися Грін і Онуфрієв, які однаково вдало відпрацьовували під обома щитами, окрім цього, перекривши кисень лідерам одеситів Вашингтону і Дегроуту. Відродити сподівання гостей на сатисфакцію спробував Балашов, однак його 8 блокшотів не виправили тієї сили селенної помилок, якої команда з Одеси припустилася у першій половині. Господарів піймали емоційно піднесену хвилю власних уболівальників і насамкінець подарували їм кілька справжніх шедеврів. Завдяки 5-й поспіль домашній перемозі Миколаїв зміцнив власні позиції серед вісімки найкращих команд чемпіонату. Брайан Грін опинився на чолі ескадри корабелів із 18 балами і 4 підбираннями. Активно допомагали власнику найекзотичнішої зачіски Суперліги Гілевич і Онуфрієв.
Видно было, что это важная игра, потому что оба команды показывали интересную игру для болельщика. Все старались, но в этот раз мы должны поздравить команду Николаева. Такой уровень защиты, как сегодня был в первом тайме, он гарантирует победу в любой из игр. Удастся ли его достичь? Потому что не всегда при усилиях тренера и усилиях даже самого игрока он выходит и играет. Есть такие вещи, которые не позволяют им сыграть, потому что сложно. Сложно себя мотивировать вот на такую невероятную защиту, как сегодня была в первом тайме. Найрезультативніший матч цього тижня був зіграний на заході. Говерла обіграла Галичину. На двох суперники назбирали 181 бал. А найбільший резонанс викликав двобій лідерів Суперліги, в якому сильнішим був Донецьк. Будівельник від цього нокауту так і не відійшов, поступившись і в наступному матчі проти Галичини. Разом з аутсайдерами «Хіміком» та «БК Київ» віце-чемпіони програли обидва свої матчі на тижні. Найкраще показали себе Одеса, Донецьк і Говерла, які виграли по парі поєдинків. Серія з поразок коштувала будівельнику лідерства. На перше місце вийшов Донецьк. Говерла – третя. У зоні плей-офф також Азовмаш, Ферро, Дніпро, Миколаїв та Кривбасбаскет. На місцях з 9 по 11 – Одеса, Дніпро Азот і Галичина. Передостанній «Хімік» замикає таблицю «БК Київ». Минулого разу ми запитували, хто з гравців київського будівельника має найкращий рейтинг ефективності в Єврокубку? Правильна відповідь – Зак Морлі. Форвард киян має показник 15,33 бала. Найспритнішим глядачем журналу «Суперліги», який дав правильну відповідь, став Віктор Бусленко з Кагарлика. Він і отримує два квитки на матч улюбленої команди. Далі в журналі «Суперліги» – нові досягнення лідерів рейтингу «Міцних горішків». Підсумки чергових баталій українських клубів в єдиній лізі ВТБ. Майстер-клас від форварда БК Київ Олександра Тищенка. А також десятка незабутніх епізодів тижня. Ще до завершення матчу «Хімік-Дніпро-Азот» стало зрозуміло, що одна з команд поповнить свій список вольових звитяг. Після впевненого старту «Хіміків» 13-2, «Азот» розпочав другу половину не менш переконливо і втік на 10 очок. Команда Зорана Мартіча повернула собі лідерство, проте вольову перемогу упустила на користь більш досвідчених у драматичних завершеннях гостей. Галицьке дербі мало абсолютно рівний характер до останньої чверті. На 33-й хвилині львів'яни відірвалися на 10 очок, і здавалося, цей ривок стане вирішальним. Проте Говерла гру вирівняла і в овертаймі здобула другу в сезоні вольову перемогу. Дніпро Азот закріпив за собою реноме найменш прогнозованої команди чемпіонату і має на дві виграні на характері гри більше, ніж найближчі переслідувачі. Після перемоги Говерли суттєвих змін у нижній частині рейтингу не відбулося. Івано-Франківці дещо відірвалися від Хіміка, Дніпра та Ферро. Суперліга розпочинає масштабний конкурс для вболівальників, головним призом якого стане путівка на двох до Литви на «Євробаскет-2011». З 15 березня впродовж трьох тижнів на матчах чемпіонату Суперліги відбуватимуться відбіркові змагання, переможці яких у фіналі вболівальницького конкурсу на матчі «Зірок Суперліги» визначать володаря путівки на «Євробаскет-2011». Деталі акції на офіційному сайті Суперліги. Дніпро невдало навідався у гості до казанського «Уніксу» у передостанньому турі групового раунду єдиної ліги ВТБ, поступившись із понад 30-очковою різницею. Хоча розпочинався матч для підопічних Дениса Журавльова доволі оптимістично. Після 5 хвилин на табло світилися цілком пристойні числа – 11-10 на користь росіян. Однак, прогавивши наприкінці першої чверті ривок 9-0, влаштований Поповичем і Лямпе, гості втратили віру у власні сили. Дніпропетровці атакували ефектно, але на алей-уп, який спорудили Бурти з Петвеєм, казанці відповіли обстрілом з-під кошика добре знайомого за виступами в Азовмаші Різвіча. Не настав злам у грі дніпропетровців і по великій перерві. Спурт українського клубу 11-3 господарі швидко знівелювали і влучаннями Поповича та Маккарті довели відрив до 30 балів. Тож не дивно, що завершальна 10-хвилинка перетворилася на звичайну формальність.
У складі казанців виблискували гравці задньої лінії – Маккарті, Веремієнко і Попович. Тоді як серед володарів Кубка Суперліги запам'яталися Бурт і Корнієнко. «Азовмаш» зробив ще один крок на зустріч фіналу чотирьох єдиної ліги ВТБ, оформивши надважливу перемогу у рідній Царині над естонським Калівом. У першій 10-й хвилинці маріупольцям не солодко було в обороні, яку не помічав американець Даніген, раз по раз влучаючи з усіх усюдин. Встигав лідер естонців підбирати і блокувати проходи господарів. І лише після тайм-ауту, в якому Роландас Ярутіс намалював формулу протидії центровому талінців, леви почали нарощувати перевагу. Особливо яскраво діяв плеймейкер Пірс, котрий за відсутності травмованого Карі провів свій найкращий матч у майці «Азовмаша». На додачу Олександр пострілами з-за дуги, а Пустозвонов китками згори допомогли українському клубові створити 11-очковий запас ще до великої перерви і дотиснути деморалізованих суперників у другій половині. Американці Олександр, Хаус і Пірс здобули лише на 9 очок менше, аніж усі гравці Каліва, серед котрих на схвальні відгуки заробив хіба що Даніген. Дніпро ніяк не може розжитися третьою перемогою в єдиній лізі ВТБ. Відтак і позиції українців незмінні. У групі А дніпряни передостанні. «Азовмаш» залишає інтригуючим питання свого виходу до наступного раунду єдиної ліги ВТБ. Усе вирішиться в останньому турі. Здравствуйте, я Александр Тищенко, игрок баскетбольного клуба «Киев». Сегодня покажу вам бросок со средней дистанции в динамике, так как, имея преимущество перед другими большими игроками, которые с ним защищаются, я этим часто пользуюсь. Я как большой игрок имею преимущество перед своими оппонентами, потому что я могу бросить со средней дистанции и могу быстро уйти в проход. Здесь, если игрок за мной успевает, я делаю показ, один удар и забиваю просто из-под кольца. Тренируйтесь, работайте над собой, и у вас все получится. Головний герой рубрики MVP цього разу – Джастін Лав. У матчі проти Кривбасбаскета гравець Миколаєва був просто нестримним. Він атакував з будь-яких позицій, майже не хибив і у підсумку встановив власний рекорд результативності у цьому сезоні – 31 очко. До того ж, Лав отримав рекордний для себе 33 очка в рейтингу ефективності і привів МБК Миколаїв до перемоги, а себе особисто – до титулу найкориснішого гравця тижня. Курйозний момент трапився під час матчу «Хімік-Дніпро-Азот», який нагадав про цікаве баскетбольне правило. Для здобуття очок м'ячу необхідно пройти крізь сітку кільця. Подолання лише дужки, на жаль, очок не приносить. Амбітна, успішна та найбільш непередбачувана команда Суперліги. Команда, яка з легкістю перемагає клуби топ-16 Євроліги і поступається аутсайдерам внутрішнього чемпіонату. Сьогодні в нашому фокусі – маріупольський «Азовмаш». За останні 8 років азовські леви 7 разів ставали найсильнішою командою України. Звісно, останній титул завжди найцінніший. Минулорічний чемпіонат став для «Азовмаша» драматичною виставою зі щасливою кінцівкою. Чи вдасться цього року маріупольцям відстояти титул найсильнішої команди Суперліги? Наразі питання відкрите. Відсутність українських виконавців високого рівня – одна з головних проблем «Азовмаша» останніх років.
На початку сезону, аби закрити це питання, керівництво команди запросило до Маріуполя відразу двох гравців національної збірної України – Ростислава Кривича та Максима Пустозвонова. Щоправда, Ростислав у чемпіонській команді пограв недовго, а от один з найталановитіших вітчизняних баскетболістів Пустозвонов став невід'ємною частиною маріупольської сім'ї. Для Максима маріупольські «Леви» – друга професійна команда у кар'єрі. Звісно, змінити БК Київ, у складі якого Пустозвонов провів 6 років, на «Азовмаш» було непросто. Ну що, пойдемте ко мені, посмотрим, як я живу. Ой, я даже сам не знаю, що холодильник, я особо ніколи так не покупаю продукт. Ну що, здесь яйця, все, що мені треба на завтрак в основному. Кефір, яйця, йогурт. Такое, самое обычное, самое простое. Когда можно что-нибудь перекусить или приготовить что-нибудь на завтрак поесть. Тут у меня телевизор, ноутбук, мои фотографии. Потому что родственников не часто увидишь, и друзей тоже, поэтому вижу их чаще на фотографиях или в скайпе. В імпровізованому музеї нагород, здобутих у складі «Азовмаша», Максим вже має кілька трофеїв. Это мне дали еще в начале сезона, когда был кубок «Азовмаша». Мне дали эту награду лучшего форварда. Это медальки, тоже с кубка «Азовмаша», когда мы выиграли кубок. Это вот последняя с кубка Суперлиги. Эту я получил, был MVP какого-то тура. Какого-то тура в этой лиге. Вже другий сезон поспіль, говорячи про «Азовмаш», вболівальники мають на увазі Рамела Каррі. Дуже спокійний, врівноважений і зовні дещо флегматичний американський плеймейкер на баскетбольному майданчику перетворюється у справжнього чаклуна. Особливо, якщо спостерігати за жестами Рамела на паркеті. Я дуже віруюча людина. Цим жестом я прошу Всевишнього допомогти мені. Раніше Роландас Ярутіс на матчі налаштовував лише себе. Тоді він був гравцем. Тепер же у його обов'язки головного тренера входить завдання мотивувати усю команду. Може бути, для деяких ігроків психологічно було якось так странно і прийнято, що один дуже недавно, там кілька тижнів тому назад ми грали вместе на площадці. А зараз я став головним тренером. Рол дуже добре розуміє психологію гравців, адже він зовсім недавно і сам грав. Звісно, він дуже молодий тренер. Проте це не означає, що він поганий тренер. Зовсім ні. Зараз у нас в команді склалася дуже гарна атмосфера. У нас є єдина ціль – виграти чемпіонат. І ми всі разом до неї рухаємося. Сказати, що тренерська кар'єра Ярутіса розвивається стрімко – це нічого не сказати. Поточний сезон литовець розпочинав як гравець маріупольської команди, а в листопаді замінив на посаді головного тренера Сергія Заваліна. Важливо бути тренером намного. Я говорю, я навіть не представляв. Навіть не представляв, наскільки це відрізняється тренерська робота від роботи, скажімо так, від ігрока. Моя ціль – це этот сезон. Все. Моя цель – каждая следующая игра. Всю свою амбітність і безкомпромісність у житті Роландас Ярутіс переносить і на тренерську роботу. Тож цілі перед маріупольською командою зрозумілі. Гідно виступити в єдиній лізі ВТБ та відстояти титул найсильнішої команди Суперліги. Настав час побачити десятку найкращих моментів тижня. Її відкриває Аарон Петвей, який виправляє помилку партнера і змушує м'яч опинитися у кошику. Ендрю Вашингтон також страхує партнера по команді. Він захищається за двох і ставить ефектний блокшот супернику. Майстер результативних пасів Денис Лукашов грає на Андрія Агафонова, і той злітає на 8-му позицію нашого рейтингу. Сьоме місце в Олександра Шапошникова і В'ячеслава Кравцова, які радують уболівальників чудовим алей-упом.
Зупинити Ендрю Вашингтона важко навіть ціною фолу. Його потужний прохід і результативна атака на шостій сходинці. Колективна робота маріупольців на п'ятому місці. Пірс відбирає м'яч, Пустозвонов переадресовує його Хаусу, і Фред б'є згори. Аарон Петвей завжди готовий піймати м'яч над кошиком і вколотити згори. Стівен Бурт асистує йому на четвертому місці. На третій сходинці В'ячеслав Кравцов, який ставить суперникам одразу два блокшоти в одній атаці, нагадуючи, хто наразі є лідером у суперлізі за цим показником. Зарядженість миколаївців на перемогу допомагає Мажутісу перехопити, Лаву віддати чудовий пас, а Гріну застрибнути на друге місце нашої десятки. Головний герой цього разу – Рінальд Сірснінч. За мить до сирени він взяв на себе відповідальність і приніс команді яскраву перемогу. А зараз традиційне запитання від журналу «Суперліги». Який матч у майці маріупольського «Азовмашу» став останнім для Роландаса Ярутіса? Свої відповіді надсилайте на електронну адресу, яку бачите на екрані. Перший, хто дасть правильну, отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.